Стихійних ринків у Дніпрі більше не буде. Замість них з'являться соціальні. Так запевнили в міському департаменті торгівлі. Чиновники визнають, боротись з незаконною вуличною торгівлею – марна справа. Тому продавцям вирішили запропонувати альтернативу. У кожному районі міста планують обладнати прилавки, де за пільгову ціну в 10-20 гривень на день торговці зможуть придбати собі місце. Якість продукції на соціальних ринках, на відміну від стихійних, контролюватиме санстанція, кажуть у департаменті. Також планують знайти застосування безхазяйним демонтованим кіоскам. Є, наприклад, таке пропозиція зі сторони міста провести громадське слухання і определитися где-нибудь не на самій території міста, а несколько там в якомусь винесеному вдаль місці, там, подальше від там жилих домів, організувати теж, скоріше всього, соціальні направленості. Вот, и тоже коммунальный рынок, куда, на территорию которого будут свезены пригодные для торговли бесхозные киоски.